300 мільйонів гривень, у які обійдеться перейменування і переїзд нового офісу президента, доцільніше було спрямувати на лікування онкохворих, підвищення зарплати, пенсії та збільшення допомоги по народженню дитини, вважає Олег Ляшко. Наголошує, навіть якщо це гроші європейців, як зазначають в команді Зеленського, їх треба витратити не на себе, а на людей. Якщо у вас є можливість взяти європейські гранти, візьміть їх на те, щоб підняти пенсії колишнім колгоспникам, які 5 мільйонів людей 1500 гривень пенсії отримують, і сьогодні підняли знову на 30 гривень пенсію. Дуже багато підняли. Якщо у вас немає куди дівати народних грошей, я підкажу, куди їх дівати. 17 гривень отримують сьогодні допомогу на місяць по догляду за людиною з інвалідністю. Мамочка молода, 800 гривень на місяць отримує допомоги на догляду за дитиною. Пачку памперсів не купиш за ці гроші. Також політик вимагає від Володимира Зеленського скасувати рішення про підвищення зарплат чиновникам нового президентського офісу. Керівник директорату, місячна заробітна плата разом із преміями не менше 100 тисяч гривень. Заробітна плата посадовця адміністрації президента максимально була 25-30 тисяч гривень. У мене запитання до Зеленського. Це так він почав боротьбу з епохою бідності і з підвищення втричі заробітних плат керівникам директоратів свого офісу? Це найнагальніші проблеми підвищення зарплат для чиновників? Олег Ляшко порадив Володимиру Зеленському бути ближчим до людей. Я Зеленському хочу підказати, де його офіс має бути. На вокзалі, на базарі, в пенсійному фонді, в відділі соціального забезпечення, у відділі нарахування субсидій, де люди чергу стоять, щоб нещасні 3 копійки отримати.